Головний ідеолог Брекзиту повертається у велику політику. Найджел Фарадж покинув партію незалежності Великої Британії після референдуму щодо виходу із ЄС. Вважав свою місію виконаною. Але оскільки Брекзит затягується, Фарадж вирішив, що мусить повернутися і довести справу до кінця. Із подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Найджел Фарадж – головний євроскептик Великої Британії. Він хотів виходу країни з ЄС ще до того, як з'явилося слово «Брекзит». Через 3 роки після референдуму він помпезно повертається до суспільного життя із новою політичною силою під назвою «Партія Брекзиту». З нею вже зібрався на вибори до тієї самої ненависної Європи. Боротися за вихід країни збирається із самого серця ЄС – Європарламенту. Оскільки Британія ніяк не може покинути Європу, їй доведеться взяти участь у виборах і відправити до Страсбурга своїх представників. Сам Фарадж і зараз є євродепутатом. Щоправда, серед європейських колег він не надто популярний. Ніколи в житті не думав, що скажу це, але, можливо, єдине, що може нас врятувати зараз, це Найджел Фарадж. Чому його нова партія стрімко набирає популярності і, можливо, це змусить британську владу все ж домовитися щодо Брекзиту і врешті покинути ЄС. А ми уникнемо приходу до Європарламенту ще більшої кількості євроскептиків. Партія Брекзиту дійсно має великі шанси потрапити до Європарламенту. Історично склалося, що британці добре голосують за євроскептиків. На виборах у 2014-му попередня партія Фараджа UKIP отримала третину британської квоти у Європарламенті. Так, я повертаюся. Насправді, багато-багато з нас повертається. І так, містер Верховштадт правий. Так, це вперше я кажу, що він правий. Партія Брекзиту виграє всі можливі місця на цих виборах. Тепер все залежить від того, коли Лондон покине ЄС. Якщо це станеться до липня, то жодні новообрані євродепутати від Британії так і не візьмуться за виконання своїх обов'язків. А загалом Європа дала час до кінця жовтня, щоб або довести Брекзит до кінця, або залишитися в ЄС. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».